Моє вітання. Ви дивитесь АТВ в студії Ольга Галицька і команда нашого телеканалу. Чим запам'ятався, якими подіями відзначився минулий тиждень в нашому об'єктиві? Підсумок тижня. «22 січня в Україні відзначили День Соборності – об'єднання Української і Західноукраїнської народних республік, яке відбулося у 1919 році. Є ще одна пам'ятна дата – століття з часу прийняття 4-го універсалу Української Центральної Ради, яким проголошувалася повна незалежність УНР. У Сумах День Єдності українців почали відзначати традиційно в сквері Шевченка покладанням квітів та виступами фольклорних колективів». Зранку у сквері Шевченка традиційно збираються сумчани із квітами. Говорять, місце для зустрічі не випадкове. 22 січня Україна об'єдналася, аби згодом, як мріяв Кобзар, стати незалежною. Чисто українське свято добились, як кажуть, незалежності. Ми прийшли покласти квіти. До пам'ятника. Да, до пам'ятника. Подивіться, на яку кількість людей це свято зібрало, то я вважаю, що слова тут зайві. До городян приєднуються перші особи Сумщини. Під звуки військового оркестру розпочинається мітинг. День Соборності – особливе свято для українців, які вимушені в 21-му сторіччі зі зброєю в руках захищати кордони своєї країни. Вони, як ніхто, знають, реальна єдність народу важливіша за розмови про неї. Якщо люди забувають, якась нація забуває свою історію, то вона не має майбутнього. І ми не повинні забувати ту соборність, яка відбувалася, починаючи з 17-го року. І зараз наші хлопці на сході нашої держави, на сході України боронять нашу землю заради того, щоб зберегти мир, незалежність, національну ідентичність. Розірваний між імперіями, український народ століттями прагнув єдності, але отримавши її у 1919 році, втратив державність ще на десятки років. На жаль, на той час так історія зробила, що ми не отримали незалежності, хоча багато в чому винні ті політичні діячі, які тоді не зміли домовитись між собою. Це має стати для нас уроком. Сумщина – це Україна. І ми в складі єдиної соборної України обов'язково досягнемо і європейського рівня життя, і будемо відчувати себе справжніми громадянами великої соборної країни, яку поважають у світі. Офіційно День Соборності в Україні відзначають з 1999 року. У 2011-му він був скасований, натомість з'явився День Соборності і Свободи. А у 2014-му указом президента назву і свято повернули. Микола Сурженко, Руслан Павлов, АТВ. На зустріч одне одному з вулиці Харківської від Альтанки одночасно вийшли сумчани, аби зустрітися і утворити ланцюг єдності. Рівно о півдні вони розгорнули 50-метровий прапор і разом заспівали гімн України. Одне з місць збору активних сумчан – вулиця Харківська. Доказати, що ми все-таки незалежні, ми всі одна країна. Я радий, що я приймаю участь, і я хочу, щоб Україна була єдина. Ціла, неділіма і щаслива. Як схід і захід разом, так разом пліч-о-пліч сумчани різних поколінь, для яких 22 січня є особливим днем. Є важливим сьогодні, особливо і актуальним, аби наша країна була єдина, соборна, неподільна. Класно, що сьогодні у нас багато молоді, і ми передаємо це знання наступним поколінням. Цьогоріч підтримали акцію не лише сумчани, готові стати часткою ланцюга єдності учні Степанівської школи. Вважаємо себе справжніми патріотами нашої країни і вважаємо, що саме це свято є натхненним для нашої держави і саме воно втілює єдність нашої країни. З'єднують ланцюг, вбрані у національні костюми, юнак і дівчина. Сумчани розгортають величезний синьо-жовтий стяг і співають разом гімн України. Душу діло ми положимо за нашу свободу. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!
Загалом ланцюг єдності утворили 300 людей. Анна Світлична, Максим Ткачов, АТВ. Вогні соборності з'єднали всю Україну. У сквері Шевченка сумчани створили мапу України зі свічок. Святковими вогниками вони зобразили країну цілісною. На ній є і тимчасово окуповані області, і Крим. Акцію «Вогні соборності єднають Україну» сумські активісти проводять більше 5 років. За цей час вона набула загальнообласного масштабу. Це 99 років від Дня Соборності України, яке відбулося в 1919 році. Сутність в тому, що тоді перший раз якби об'єднались всі етнічні території України Західної і Центральної і Східної України. Тобто, от це важливий день в історії нашої держави, і ми маємо пам'ятати такі визначні дати і нагадувати кожному, що були такі події в історії, не треба їх забувати і плекати ці історичні події в нашому житті. 150 свічок для флешмобу надала міська рада. Їх викладають у формі мапи України. Для мене намалювати карту України було не важко, бо я мав вже в голові деякі уявлення. Мені треба було тільки побачити його на макеті, контурна карта чорно-біла. І ми намалювали квадрати, бачили пропорції, бачили якісь деякі точки, тобто на сході там крайню півсхідну, західну. Крим, тобто розставили точки і вже від них відштовхувались. Дивилися на карту, де там які річки, щоб правильно виставити. Сумчани, які взяли участь у флешмобі та запалили свій вогник як символ неподільності України, говорять, просто не змогли залишитись вдома. Для мене це одне з найважливіших свят, тому що воно є важливою частиною мого усвідомлення та бачення світу. Тобто, я себе усвідомлюю як українець, і саме тому я приймаю участь в підготовці таких ось свят. Тетяна Мастіпан, Максим Ткачов, АТВ. Упродовж майже всієї історії український народ потерпав від різноманітних поділів. Щось подібне ми переживаємо і сьогодні. Можна перечислити багато сучасних поділів – схід-захід, північ-південь, багаті-бідні, влада-громадськість. Не можна оминути поділів і на підставі віровизнання, національного походження, політичних переконань, мови і тощо. А ми повинні міркувати, яка причина поділів і чи можна щось із цим зробити. Де в чому, мабуть, так. Бо якщо ми того не захочемо і не дозволимо, хто з нами наважиться таке зробити? Та зрештою зима, і комунальники вирішили поговорити про опалювальний сезон. Головною ж тезою селектору в обладміністрації став рівень розрахунків комунальних підприємств за спожиті енергоносії. За інформацією обласного управління житлово-комунального господарства, підприємства комунальної теплоенергетики заборгували за спожитий природній газ 262 мільйони гривень. За розрахунки по водопроводно-каналізаційному господарству ситуація залишається більш стабільною. Окрім як з загального боргу в 42 мільйона гривень, основний тягар лежиться на Сумський міськводоканал, де заборгованість складає 47 мільйонів гривень. В той же час можна констатувати, що рівень розрахунків складає 114%. Станом на січень 2018 року борг держави щодо компенсації ПІР для населення Сумської області складає 70 мільйонів гривень. За субсидії – майже 1 мільярд гривень. З них більша частина – за спожитий газ. Суми газ не зважає на, скажімо так, питання соціального забезпечення населення і так далі, скажімо, відключає, бере та відключає. Тому дуже хочеться, щоб керівники підприємств в цьому напрямку працювали на опереження. Це що стосується безпосередньо розрахунків. Відключення об'єктів від газопостачання має відбуватися за попередньою консультацією з обласною владою, говорять посадовці. Крім того, рекомендують проводити ремонти мереж, які тягнуть за собою перебої з газом, в літній період. На жаль, у нас є графіки. Відключення на добу, на дві – це категорично така інформація спростована. У мене такого немає.
Якщо ми відключаємо, то ми відключаємо максимум на 2-3 години при заміні обладнання герба. Стосовно лічильників обліку газу і води, до 20 лютого міста мають подати графіки їх встановлення та джерела фінансування. А ось прибирання доріг і тротуарів від снігу обласні посадовці називають задовільним. Питання лише до Ромен і Сум. Коли їдеш до Ромнів, дорога розчищена така, як літом, і навіть посипано сумішу вже по розчищеній чистій дорозі, заїжджаєш в Ромни, проїхати неможливо. Так само, що стосується міста Суми. Центральні дороги більш-менш розчищені, а тротуари, всі, хто ходять пішки, я от особисто сьогодні йшов на роботу, замість 30 хвилин це в мене зайняло майже годину, тому що дійти неможливо. Не почищено, не потрушено. За несвоєчасно проведені роботи з благоустрою місцева влада має застосовувати до відповідальних осіб адміністративні стягнення. Що стосується опалювального сезону, він триває у штатному режимі. Усі заклади та будівлі бюджетної сфери забезпечені теплом. Микола Сурженко, Сергій Метенко, АТВ. Проте в Сумах не збираються звертати уваги на примхи погоди. Принаймні так заявив міський голова ще в понеділок на апаратці. А боротьбу зі снігом Олександр Лисенко оцінив на четвірку. Вдячний керівнику КП «Шлях Рембут» і міський голова за те, що успішно очищає дороги від снігу. Роботу оцінює на четвірку і вважає, що підстав створювати оперативний штаб немає. Ніяких штабів ми створювати не будемо. Щоб ви мені задавали питання, чи буде створений штаб. Шановні, штаб створюється тоді, коли не працює поточна робота, коли по графіку ви не знаєте, чи не можете, чи вже прозівали. Тоді створюється штаб. Засідаємо і форс-мажорна ситуація, починаємо вирішувати. Як почистили тротуари, краще, мабуть, оцінять сумчани. А ще яскравішим свідченням стане статистика випадкового травматизму. Ми її обов'язково озвучимо вже найближчими днями. Проте, можливо, ситуація за вихідний зміниться. І вже в понеділок ми будемо спокійно йти пішки на роботу. Юридичні колізії в ОТГ. В Сумському районі одна з перших громад з'ясовує, де лікуватися та як отримувати пільги. Справа в тому, що Верхньосировецька об'єднана територіальна громада розташована на території одразу двох районів. Питання неможливо вирішити без закріплення громади за одним районом. Верхньосировецька ОТГ стала першою на Сумщині, яка об'єднала сільські ради двох районів. Верхньосировецька сільрада у межах Сумського, а Великобобрицька – Краснопільського. Закон таке об'єднання дозволяє і регламентує, але, говорить очільник громади, чимало питань залишається невирішеними і потребують обговорення. Люди повинні йти в свою ОТГ, да, в якій вони знаходяться, а документи всі і всі відомості знаходяться в Краснопільському районі. Саме для цього збираються очільники районів, сільради, керівники управлінь. Серед головних питань, як і де лікуватися мешканцям Великобобрицької сільради, зокрема призовникам. А от призив, а от контракт. А от оздоровлення. Справа в тім, що Краснопільська центральна районна лікарня – це потужний заклад, який надає цілодобову медичну допомогу, і у нас 125 ліжок. Терапевтичне, хірургічне, профільні ліжка, які дійсно ми лічимо цих призовників і приписку, і контрактників, обстежуємо їх. На це йдуть затрати. У нас чому проблема стає? У нас є один бюджет ОТГ, але ми повинні надавати трансферти на обслуговування Великобобрицької сільської ради в Краснопілля і відповідно в Сумський район. Ну, вибачте, у нас же ж бюджету не вистачить на два фронти. Питання можна вирішити переведенням баз даних з Краснопілля до Сум, говорить очільник Сумського району. Суми, Сумський район, всіх. Сумську ЦРБ, так? Да. І ми зараз вже ведемо мову. Далеко вже не за обладнання. Обладнанням, вибачте, на слові ми запакували. Ми вже ремонтуємо палати, ми вже в палати купуємо телевізори, ми в палати купуємо холодильники, ми в палати мебель ставимо і пішло-поїхало. Проблема по нашому селу не буде ніякий. Сумський район самодостатній. Я зняв оцю як проблему, а навпаки, зайнявся, як скоріше передати базу даних. Оце головне. Через те, що бази даних мешканців Великобобрицької сільської ради знаходяться у Краснопільському районі, виникають проблеми з пільгами, зокрема на перевезення. Громаді радять заключити договори на пільгове міжрайонне сполучення. Також найближчим часом мають бути передані на баланс ОТГ приміщення Верхньосировецької школи та школи Залізняка. Але всі питання неможливо вирішити без закріплення громади за одним районом. Процедура законом не виписана, тому голова Сумської РДА закликає об'єднати зусилля в цьому напрямку. Я не повірю,
що незалежні України за 23 роки не змінювали жодні межі жодного району. Звичайно, змінювали. Так от давайте по тому закону діяти. З повноваження через Верховну Раду. Ну, звертатися до Верховної Ради. Буде так. Саме головне питання, яке нас турбувало, це питання вирішення юридичне розмежування районів. Сьогодні ми домовились з лавами адміністрації, що буде подання до нашого губернатора, а потім подання до Кабінету міністрів, щоб Верховна Рада все ж таки прийняла закон. І ми юридично були в одному районі, в Сумському. Голова Верхньосировецької ОТГ переконана, завдяки досягнутим домовленостям, громада нарешті отримає можливість повноцінного розвитку. Дмитро Сімененко, Руслан Павлов, АТВ. За юридичним розмежуванням районів постане питання розпорядження землями за межами населених пунктів. Мені так здається, питання з ОТГ ще далеко не вичерпані. Як кажуть, курчат восени рахують або час покаже. У Сумах створили туристичний путівник. Ідею життя втілили місцеві дизайнери. На мапі – історичні та архітектурні пам'ятки усіх куточків Сум. А для прихильників відпочинку на сучасний лад – перелік кав'ярень, ресторанів та розважальних закладів. Як виглядає новий путівник і де його можна отримати – у нашому сюжеті. На компактній кольоровій брошурі – понад 50 туристичних об'єктів Сум. Собори, музеї, сквери та садиби. На карті детальні маршрути, за якими можна знайти найцікавіші історичні пам'ятки нашого міста. Створити такий путівник планували давно і у вересні почали роботу, розповідають в агенції промоції. У першу чергу туристичний путівник розробили для гостей міста. Надрукували його двома мовами – українською та англійською. Крім історичних пам'яток, туристичний гід містить перелік закладів, важливих для гостей міста. Вона повністю є туристичною. Тут інформація є не тільки про видатні пам'ятки архітектури, а також це заклади культури. І є також інформація про залізничні автовокзали, інформація, де поїсти, де поселитися, таксі. Тобто вся ця інформація направлена, націлена на наших туристів. Ну, якщо бажають наші мешканці міста Суми, вони також можуть прийти і взяти цю карту безкоштовно у агенції промоції Суми «Соборна 27». Ілюстратор брошури – сумчанка Крістіна Золотарьова. Майстерність колажування освоювала у Лондоні. Над оформленням путівника вона працювала півтора місяці. У команді «Сумингородок», де її працює дизайнер, переконують – для нашого міста такий гід – новинка. Раніше були лише мапи зі стандартними макетами та застарілими зображеннями. Аби путівник припав до душі усім, автори консультувались з фахівцями та проводили опитування городян. На створення мапи пішло 14 тисяч гривень. Загалом надрукували 5600 примірників. Їх можна безкоштовно отримати в агенції промоції Суми. І разом з новим путівником здійснити екскурсію яскравими куточками міста над Пслом. Тоня Борзеленко, Максим Ткачов, АТВ. Суми нарешті прийшла справжня зима зі снігом та морозами. Низька температура стійко тримається вже кілька днів. Скільки ще пануватиме холод і як зігріваються сумчани? Дивіться далі. У Сумах небачені цієї зими морози. Вночі температура сягає мінус 18. Синоптики говорять – все через антициклон. Холодне арктичне повітря прийшло до нас із півночі. І така погода протримається ще кілька днів. Сумчани погоди не бояться. Мовляв, добре пам'ятають і більші холоди. А морозам навіть радіють, бо справжньої зими чекали з нетерпінням. Хороша погода, не завершенно не холодна. Дуже хорошо. Наоборот, прийшла зима. Ну, дома немножко прохладні стало, градуса на 2. А на вулиці я не замічаю, що сильно стало холодно. Гуляємо, намагаємося більше рухатися. Дома в такий мороз не сидимо, тому що якби чекали зиму, наконец-то вона прийшла. Поэтому наслаждаемся снежными днями. Я люблю такую погоду. Мороз хорошо, инфекция вся вбивается. Я швидко йду, не мерзну, мені подобається. Взагалі треба налаштовуватись на такий позитивний лад, я думаю. Всередині серце зігріває і серце зігріває. Це невеликий мороз. Я пам'ятаю, в школі ми вчились, було 25-30 градусів, і ми йшли в школу.
А щоб не мерзнути, і дорослі, і малі дотримуються простих правил. Одягайте теплее, щоб ноги були в теплі обов'язково. Обов'язково, щоб головний убор був, для того, щоб не мерзнути, як у мене капюшон хоча б, якщо нету шапки, або не любимо носити шапку. Треба їсти перед виходом, щоб коли людина сита, вона не мерзне. І не знаходитись довго на холоді. Ну і одягатися тепліше. А як ти вдягався, от щоб не змерзнути? Що треба вдягати? Розкажи, будь ласка. Колточку. А що ще, щоб тепло було? Кофту. Хто тебе вдягав? Я сам. На вулиці стараємося не виходити. От в магазини обратно. От зараз. От що в першу чергу одягаєте? Що... Шапку, звісно. Шапку, шарф, теплі носочки, колготочки, все як положено. Чай гарячий пить тільки, а що ще? Звісно, неприємно, але все одно потрібно теплі одягатися і не розстраюватися. Хай закаляються своєчасно, починаючи з осені, а так хай тепло одягаються і не бояться морозу. Вже з наступного тижня на зміну морозу прийде потепління, прогнозують синоптики. Починаючи з 27 числа, на зміну антициклону у нас почне наближуватися із заходу Європи циклон. Він принесе більш тепло і вологе повітря, тобто температури почнуть підвищуватись, пройдуть опади у вигляді снігу, мокрого снігу, десь місцями можливий дощ. І вже з наступного тижня, з понеділка, у нас в день температури будуть плюсові, десь 1-3 градуси тепла. От, ну і вночі температура буде знижуватись від 0 до 2 градусів морозу. Ну, така погода десь на початку наступного тижня буде з плюсовими температурами. Ну а далі попередньо знову знизиться температура і буде утримуватись зимова погода. Через зниження температури рятувальники облаштували на Сумщині понад 500 пунктів обігріву. 45 із них працюють цілодобово. Пункти розмістили у державних установах, закладах культури, лікарнях, сільських радах, на вокзалах та автостанціях. Тоня Борзеленко, Сергій Метенко, АТВ. Тож, насолоджуйтесь зимовою погодою, згадайте про улюблені розваги – лижі, ковзани, санчата, дихайте свіжим повітрям і спілкуйтеся один з одним. Адже технології старіють, єдине, що не застаріває – спілкування. Тим більше, загалом ви не помітите, як і коли спілкування з мудрими людьми принесло вам користь, але саму користь від цього спілкування обов'язково відчуєте. На сьогодні все. Зустрінемось наступних вихідних.